часто чуємо вираз «велика війна». Але більшість з нас тільки тепер почали усвідомлювати, що ця війна почалася не торік, 24 лютого, і не 8 років тому. Війна з Москвою триває ще з часів Русі і Великого князівства Литовського і Руського. З часів Гетьманщини і визвольних змагань початку 20-го століття. І це не тільки боротьба за територію зі зброєю в руках. Це війна за мову, культуру, традиції і фактично за виживання української нації. Тому неабияку роль в цій війні відіграють саме історики. Адже ми сьогодні не переписуємо, як кажуть кремлівські пропагандисти, а повертаємо свою історію спотворену Росією. Тож гість студії Антон Лягуша, кандидат історичних наук, декан факультету соціально-гуманітарних наук Київської школи економіки. Антоне, я вас вітаю. Добрий день. І от перше питання. Я розумію, що ви і ваші колеги вже, мабуть, готують нові підручники з історії. Тому що ну, це неминуче, це потрібно. І от в мене питання, хто там буде? Хто герої сучасної історії України? Це хто? Військові, волонтери, біженці? Ну, я не впевнений, що нові підручники готуються, хоча кожного року у нас з'являються нові підручники з історії. Але, да, очевидно, що давно настав час, і слава Богу, що в історичному академічному колі це відбувається, перегляд нашої з вами історії, тому що весь час ця історія була в радянській тіні, до цього взагалі вихолощувалася, і навіть в 90-ті, я б сказав, що і на початку 2000-х, нами тільки-тільки почали говорити про наші славні місця, про наші сором'язливі місця історії. І очевидно, що сьогодні постає питання про те, як фіксувати, наприклад, сьогоднішню війну, як її описувати. Єдине, що я б точно сказав, що для історика важливо питання дистанції, для того, щоб описати, обдумати, проаналізувати. Хоча всі ми сьогодні включені в цей контекст страшної трагедії, яка сьогодні відбувається, цієї безжальної, брутальної війни Росії проти України. І вочевидь, у нас з'являються нові герої, повертаються старі забуті герої, або закриті і засекречені. Ну, я б не поспішав, правда, писати підручник, але я б точно поспішав говорити про нову історію і по-новому учням в школах і студентам в університетах намагатися розповідати таку історію, можливо, навіть з позиції деколонізації, тому що сьогоднішня війна – це також, на превеликий жаль, шлях деколонізації України. Ви кажете про вихолощення так історії в радянські часи, і ми розуміємо, що багато в нас вчителів, професорів все ж таки радянської школи ще й вони викладають історію ще за радянськими нормативами якимись. Да, от скільки потрібно часу, щоб ми нарешті дізналися ну, максимально правдиву нашу історію, а не написану за ідеологію Радянського Союзу і Росії. Ну да, направду, в ваших словах є таке зерно того, що, на превеликий жаль, частина викладачів і вчителів – це дійсно ще такі радянські, знаєте, аби не партійні діячі, які досі в голові несуть і ностальгію за радянським, і якісь, можливо, стереотипи радянського, і які вивчали марксизм-ленінізм, і для них радянські герої – це були герої, да? А не вбивці, не персонажі історичні, до яких у нас має бути велика купа питань і до яких має бути публічне засудження, тому що, направду, дуже велика і страшна трагедія, в тому числі історична, і я точно знаю там своїх колег-істориків, які весь час про це кричать. Це наша проблема українського суспільства, що ми досі офіційно, і Європа також в більшості своїй досі офіційно не засудили злочини Радянського Союзу. І офіційне незасудження означає допуск можливого. Да, що якщо ми не засудили, значить ми можемо сприймати, дискутувати, діалогізувати з радянським минулим, з радянськими там особистостями, персонажами, хоча ні, очевидно. І на щастя, що все-таки абсолютно зміни відбуваються, і нове покоління, ну принаймні вчителів точно, те, що я бачу, нове покоління вчителів з'являється, сучасних вчителів, які вчили в незалежній Україні, які знають, що таке незалежна Україна, які намагаються зробити історію цікавою, живою для учнів, для школярів. Але
проблема і в тому, що окрім істориків, навряд чи хтось може викопувати з цих мільйонів архівів, частина з яких засекречені, частина яких викрадена і сьогодні в Росії перебуває. Тому що докопування до цієї історичної правди – це дуже такий монотонний, важкий процес роботи з архівами, інколи нудний процес, інколи страшенно цікавий, але неможливо одразу дослідити всі архіви, одразу назвати всі страшні місця історії або не страшні, тому що також в історії в Радянському Союзі і ми з вами жили, тобто українці, і велика кількість українців були зрадниками, були злочинцями, які вчиняли злочини, в тому числі репресії, які брали участь в тому числі в Голодоморі, геноциді проти українського народу, які були партійними діячами, які були діячами культури, носіями радянської цієї ідеології. І це велика купа людей, про яких ми маємо знати, і це ми, українці. Тобто це такий ще складний, серйозна така складна сімейна внутрішня розмова стосовно певних сором'язливих місць нашої історії, а їх багато, як і в історії будь-якої країни. Але мене страшенно радує те, що професійний цех, тобто професійні історики, досить критично, серйозно підходять до нашої з вами історії, які абсолютно адекватно і навіть прекрасно, чудово пишуть, видають чудові книжки, де з критичних позицій, з позицій деколоніалізму намагаються описати, оцінити наше минуле. І західні історики, в тому числі, там Тімоті Снайдер, і Якельчик, і Плохій, да, і українські історики, прекрасна Тамара Вронська, Олена Стяжкіна, і дуже багато інших дослідників, які досліджують якийсь конкретний або локальний з точки зору географії момент історії, або події, або, ну, як Вронська, там, репресованих, да? Тобто окремий зріз, скажімо, людей в радянській системі, або як остання там книжка Олени Стяжкіної «Смак радянського», де ми говоримо про їжу і про те, як їжа в кіно, на телебаченні, в повсякденні впливала на нас, формувала нашу систему мислення, думання, а значить і реагування на світ, в якому ми живемо. Ну, тобто це історія про салат олів'є. Заходили. Направду, яка сьогодні дискутується в суспільстві, це історія про історію. Щодо війни, багато істориків, ваших колег кажуть, що вона була неминучою. Ну, так історія йшла до цього, і що світ готувався до цієї війни Росії проти України. І от які передумови були, що ось вона починається саме зараз, і вторгнення буде неминучим, саме з історичної точки зору? Передумови були crazy dictator. Це головна передумова. Направду, з 14-го року, коли я своїми очами бачив, як окуповується Донецьк, як захоплюються, як утворюються так звані оці територіальні терористичні об'єднання ДНР, ЛНР, і будучи в Європі, потім будучи переселенцем, і будучи в Європі, виступаючи десь, я завжди казав, що Путін неодмінно захоче окупувати всю Україну, тому що він просто їде з глузду, і тому що він вбачає в собі такого, за його словами, собирателя земель русських. Да? Тому що останнім часом ніколи не мав бажання цитувати Путіна, да? Але він казав про те, що ось Петро Перший там про щось мріяв і так далі, і так далі. Історично також, 100 років в Радянському Союзі цього року, минулого року було 300 років проголошення імперії Петром Першим, а вони всі по імперці повернуті на датах, на якихось неіснуючій історії, яку вони собі придумали. І очевидним було, що без України Росія неможлива взагалі. Російська імперія тим паче. І війна була неминучою. Питання в тому, що ми себе заспокоювали весь час і казали, ну ні, це неможливо, що
наша культура себе заспокоювала, весь світ себе заспокоював, тому що він казав, що в 21 столітті, коли є цифрові технології, є інтернет, все відкрито, дуже складно маніпулювати свідомістю, тому що потенційно можна боротися з фейк ньюс, а виявилося все навпаки. І весь світ був ошелешений, мабуть, мені здається, це також пов'язано з правильному, можливо, не той вислів, але я його скажу, з помилкою капіталізму. В тому сенсі, що капіталістичний світ і розвиток цивілізації дозволив людям жити комфортно. І в ситуації комфортного повсякдення ми не допускали думки, що можлива справжня жорстока війна, де в Україні на сьогоднішній день немає жодного безпечного місця. Але так сталося. Я повторюю, що я був впевнений, що буде ця війна. Я не знав про дати. І, ну, окрім того, що коли вже там західні медіа про це писали, mm-hmm. коли промови Путіна почали все більше і більше набувати якихось таких обрисів, ну, абсолютно, на мій погляд, макабричних і таких шалених, дурних навіть, де просто утворювалася якась власна неіснуюча історія. Я весь час от своїм друзям, там, історикам і своїм колегам казав, якщо створюється певний такий дискурс, який наповнений цими словами, якщо весь час там Скабєєва оцю ненависть до українців все більше і більше, як сніжний ком накочувала, це має рано чи пізно вистрілити. Ну, тобто для чогось це робилося. Це не робилося для того, щоб були, як вони казали, реалізовані мінські, значить, угоди і так далі, і так далі. Да, до яких часто апелює Путін. Тобто це історія про певний, про створення машини пропаганди, в яку вони самі вірили, тобто в результати пропаганди вони самі вірили, до створення цих слів, термінів, певного нового словника, оцього російського, такого шаленого якогось, просто шаленого нового словника, яким вони позначають весь світ. Ну і потім оце поява, мабуть, я не можу сказати, мені здається, в Росії немає жодної ідеології, але все-таки елементи нацизму там точно є. Да, і поява оцих перших елементів нацизму, коли вони почали нацистами обзивати весь світ, який просто не погоджувався з росіянами. Тобто дуже проста схема, я б навіть сказав примітивна. Якщо ти не підтримуєш русню, ти дорівнюєш нацизму. Все. Ти дуже легка формула, яка дуже легко в голову будь-якому алкашу з-під Саратова влазить, і вона працює і має певний результат на превеликий жаль. До речі, чув таку думку, що коли Путіна із Гітлером порівнюють, то йому приємно від цього. Я ненавиджу Гітлера, і, звісно, цей режим офіційно засуджений. Це одна з найстрашніших трагедій взагалі в історії людства. Це ніколи не має повторитися. Але мені здається, коли Путіна порівнюють з Гітлером, це просто дають комплімент Путіну, тому що він настільки ниций, дурний і нездатний був створити страшну систему пропаганди, яка була в нацистській Німеччині. І він не є настільки харизматичною персоною для свого народу, як це був Гітлер для німців і в період там пізньої Веймарської республіки, да, і в період приходу влади, і навіть на початку Другої світової війни. Путін дурний. Він не може бути Гітлером. Дурний диктатор. Да. Він абсолютно дурний диктатор. І ви сказали, що от саме цей диктатор – головна причина війни. Тобто, якби був не Путін, а хтось інший, це могла бути якась холодна війна, гібридна, але не така. Я не впевнений, я не знаю, в мене немає відповіді на ці… Я все-таки історик, я маю речі з тими справами, які відбулися. Але сьогоднішня якраз війна, історія нам показує, що ні. Тобто велика кількість росіян, абсолютна більшість на даний момент кількість росіян, ненавидять українців. Чому вони ненавидять українців? Незрозуміло, вони не можуть відповісти на це питання. Більш того, я вам скажу, що останнім часом я розважаюсь наступним чином, це моя така приватна соціологія, да? Я вирішив іти в ці чати рулетки. Ага. І кожного дня я наробляю навіть свою систему
скажімо, скриптів, да, які я використовую в розмовах з росіянинами. Оці росіянини з пивом, значить, в чаті рулетки, які маргінали абсолютні, як правило, починають питати, звідки ти, я кажу, я з Києва, або я з Донецька, і Донецьк, Донецька область, Україна, і починається, ні, може бути, а, ти фашист, і так далі, і так далі. І Бандера, звісно, бандерівці, нацисти, і я починаю питати завжди, давайте, окей, про нацизм, давайте говорити, що таке нацизм, чим він відрізняється від фашистів, що ви знаєте про Бандеру, про бандерівців, чому ми всі такі? І в них немає абсолютно жодних фактів. Тобто всі їхні аргументи – це емоції, і, як правило, це словник, який ми називаємо апсонелексика, тобто це мати, це виключно низова мова і абсолютна ненависть, а неадекватна ненависть. І зрозуміло, що їхня зверхність, на мій погляд, абсолютно безпідставна. В їхній голові корелюється тільки відповідно до географії. Тобто вони себе, чому вони нацисти? Бо вони вважають, що всі інші нації – це не до нації, да? Не до люди. Там дагестанці, казахи, узкоглазиї, да, узбеки, ну вони всіх обзивають, там чорні, білі і так далі, кавказькі народи, будь-які народи. Для них монголи – це все не до люди. Хахли і всі інші. Чому вони недолюди? Тому що, бачите, в них велика мапа, ну, тобто мапа світу, на яких ця країна велика. Коли ти починаєш питати, що окрім географії у вас є великого? Їхня головна відповідь, ти що, офігів? Русський балет. Тобто, балет, ну, прекрасно. Балет є і в інших країнах. Питання також, розумієте, в тому, що таке русський балет і русська культура. Ну, тобто, культура, якою вони пишаються, культура Мандельштама, який загинув в концтаборах, в ГУЛАГу. Культура Ахматова, сина якого був засуджений. Культура Цвітаєвої, яка повісилася. Культура Єсеніна, і досі невідомо, чи його вбили, чи ні. Ну, тобто, розумієте, вони пишаються всіми тими, кого вони знищили. Навіть Бродського, якого я терпіти не можу, і всім відомо, це його вірш на незалежність України, да? Навіть Бродського вигнали з країни, але Великий Бродський. Ну, шановні, ну, ви или крестик сніміть, или труси надіньте, да? Оце вся російська культура. Тобто тут історія про те, що вони завжди пишаються мертвими, завжди. І навіть якщо ми сьогодні дивимося на росіян, вони завжди говорять від імені мертвих. Ну, починаючи від імені від Київської Русі, а там далі в них якісь царі, а потім цей Достоєвський, Толстой, ну і бла-бла-бла, да? І я колись задумався, я почав дуже багато читати наукової літератури, чому для них мартиролог – це основна історія. Я дійшов до дуже примітивного, але, мені здається, дуже продуктивного саме з точки зору опису руского міра висновку. Дуже легко говорити від імені мертвих, тому що мертві мовчать. Ну, саме тому вони ходять на 9 травня з оцими покойниками, полк у них безсмертний. Ну, тому що ці покійники не можуть сказати, що не така була ідеальна Друга світова війна, де совєтський солдат шол і всіх освобождав з цвітами. Тому що будь-яка війна – це страждання, це смерть, це гвалтування. А сьогодні ми з вами бачимо, який русський солдат, і навіть на своїх звільнених територіях в лапках. Да? Херсон же їхня територія. За їхню логіку. Ну, так. Вони вимушено відійшли, да, отрицательне наступлення на Херсон не завершили. І от відповідно до цього, значить, наступу, тепер вони обстрілюють своє ж місто. Ну, тобто, абсолютно відсутня логіка. І коли оці мертві, чому Путін так хворіє вимишленою історією? Ну, тому що дуже легко. Велика кількість людей і в Україні, і в будь-якій країні, це нормально, не буде читати складні історичні монографії, не буде сидіти в архівах. Тому є спеціалісти, да? Тому є там документальні фільми про історію, тому є популярні YouTube-канали про історію. Щоб історія спрощувалась, була живою, цікавою. Історія дуже складна, вона завжди неоднозначна, вона не може бути чорно-білою. І дуже легко брати якогось героя,
і робити з нього умовного героя. Да? Або антигероя. Або антигероя робити з нього Бандерою. Ворога. Це як з Бандерою, розумієте? Да. Безвідносно мого ставлення персонального до Бандери, коли русню тіпає від Бандери, це означає, що нам потрібно замислитись, чого радянська влада так ненавиділа УПА, ОУН УПА, і так з ними боролася, і боялася, і втрачала не одну тисячу НКВДістів, да? і радянських військ. Борючись там в горах, ну починаючи від коли вони перший партизанський похід проти УПА, радянських партизанів і так далі, і так далі. І їх тіпало від Бандери. Виникає питання, а чого ж їх так тіпало від Бандери? І ти починаєш копатися і розуміти, ну тому що це ті, хто протистояв системі, і ті, хто, бо радянська влада знищувала всіх, хто будь-яким чином не вписувався в їхній пантеон, в їхню систему героїв, або взагалі був якимсь чином, да, не дай Боже, таким головою опору певного радянській машини. Угу. І ми починаємо думати, ага, 39-й, бо Західна Україна пізніше пізнала, Захід України пізніше пізнав процес окупації радянської в 39-му. Навіть цю ж саму колективізацію, і це зґвалтування, насилля. Я вже не кажу про повсякденне життя, про всі ці радянські норми, це все виховання, оця вся система, де учитель зайшов, діти встали. Ну жах оце весь, розумієте? Це постійне насилля, система, в якому всі ми жили. Російська людина, вона завжди хвора. Розумієте? Прекрасна Забужко написала абсолютно, на мій погляд, геніальну статтю «Як читати російську літературу після Бучі», де була вулиця Пушкіна в Бучі. І це історія про те, як не працює Достоєвський і Пушкін, і як всі інші. Ви знаєте, в мене була в Штатах, там, взимку чи навіть влітку, дискусія з одним американським професором-русистом, який мені розповідав про те, що російська література, культура ні при чому, і Достоєвський ні при чому. А дискусія, як не дивно, була в церкві, і було багато різних людей, і я зробив також певний маніпуляційний жест, і я сказав, шановні, значить, віряни, дуже проста схема, російська, я вам всім її пропоную, для того, щоб прийти до Бога, в усіх, без виключення, творах Достоєвського є ця схема. Для того, щоб прийти до Бога, в найширшому розумінні цього слова, тобто до добра, там, до певних душевних там, розбирань, да, вам потрібно щось зробити. Або когось вбити, або когось зґвалтувати, або знову когось вбити. Тобто, не церква потрібна, не добрі справи потрібні, не розмови з собою потрібні, розумієте? Не все те, що нам Біблія прописує. А потрібно бути або дурним, або гвалтівником, як Настасія Філіпівна там, вибачте за те, що я, шановні телеглядачі, за те, що я цитую російську літературу, але знайте, Достоєвський причому ще й як, і не тільки Достоєвський, тому що тут сьогодні і після окупації півночі України, Київщини, Чернігівщини, і той жах, який нам ще невідомий, і Маріуполь, Харківщина, і Південь, ми точно всі бачимо, що велика руська культура не працює. Якщо вона не працює, значить вона не велика і не культура. На ній базується війна і базується все те жахіття, що зараз використовується абсолютно. Відбувається. І вона використовується Пушкін, там, де ступає російська нога, там ступає пам'ятник Пушкіна. От просте питання, навіщо в Сирії пам'ятник Пушкіна? Да? Ну, де сирійці, а де Пушкін? А це означає, що дуже просто, спочатку вони просувають русське слово, русську культуру, а там, де вони просувають русську культуру, вони приватизують простір. Так, а потім вони кажуть, що тут живуть російські люди, їх потрібно захищати від усього світу. Це люди російської культури, яких ми будемо захищати. А чого вони нас ненавидять, якщо вони кожного разу кажуть, що ми братські бо народи? Ми вільні. Ми ж братські народи. Вільні. Чому ж вони атакують нас? Ми вільні, ніякі, ми жодні не братські народи. Оцей концепт братського народу дуже зручний для росіян, тому що в будь-якій концепції братського народу, а візьмемо ширше, в родині, є точно старший брат. Да? І чомусь завжди в концепції братерства за умовчанням всі знають, хто старший. Далі ми йдемо в радянську систему, ще й до радянську. Ну, беремо радянську, щоб всім було зрозуміло. В радянській системі старший
партійний діяч, не знаю, керівник 5-го відділу, ще хтось, мав, за умовча, вчитель, мав право на насилля. Тобто старший, як і в родині. Да? Оце виховання в нас, в наших родинах патерналізму, де чоловік має певні права, і він старший. А оця радянська вся страшна система. Тобто старший брат має право на насилля. Угу. Причому не тільки від імені держави, а взагалі на насилля. Причому, ми це і бачимо, як Росія думає, що просто. Вона старший брат. Росія видає собі логікою. Ми зараз покараємо, дадімо по попки своєму молодшому братику, ай-яй-яй. Шановні, що ви робите? А розумієте, от знову повертаюсь до чат-рулетки. Шановні телеглядачі, прекрасна історія, яка, на мій погляд, абсолютно ілюструє поведінку росіян. Я розмовляю з ними, і, значить, в мене в руках Айкос, і я не питав нічого. Перше, росіяни мені каже, палити не можна, курити не можна. Я йому кажу, я питав поради. Це погано для здоров'я, це те, п'яте, десят, і пішло. Починає, ти хто такий? Ну, по-перше, ти мій ворог. І я прийшов сюди з тобою розмовляти зовсім з іншою. Ми тою, щоб тебе постріляти словами і трошки намагатися якось щось зробити. Да? І ти починаєш мене виховувати, коли я тобі не проси, тебе не просив. І це означає, що в них прошито, розумієте, за умовченням. Оце бажання насилля, бажання виховання. 68-й Прага. 56-й Угорщина. Угорщина. Афганська війна, де загинула купа українців. Українців. Це був злочин, який і у нас не проговорений. Да? У нас є вулиці інтернаціоналістів, пам'ятники афганцям, і це все для нас герої. Але виникає питання. Якого чорта радянська влада пішла бити бідних людей, які живуть там в горах? Да? І страждали, і гроби приходили в Україну також. В трунах приїжджали наші люди також. Оце все жахіття, і в тому числі концепту руського міра. Ну, тому що руський мір, там рятували і Анжелу Девіс, да, і руський мір в Африці, і все інше, інше, інше. І звідси оця концепція братерства – це хрущовський вислів. Ми будемо біться за мір до тих пор, поки камня на камні не останеться. Незважаючи на те, що я з Російщини був українець, да? Я виріс в російськомовній родині, я навчався здебільшого в російськомовному середовищі в школі і навіть в університеті. І тому я, мабуть, маю право про це казати, що оцей, розумієте, глумливий русський мір сьогодні знищує в нуль Бахмут, обстрілює Краматорськ, Слов'янськ, да, з російщені території. Знищив Маріуполь, де дуже багато людей говорили російською мовою. Тобто потенційно, з точки зору логіки росіян, да, частина руського міра. Вони вбили 50 тисяч людей. І вони вбивають своїх братів за те, що ці брати хочуть бути вільними. Це найстрашніше слово, найстрашніше. І при цьому вони ще несуть загрозу імперії. Європі. Абсолютно. Європа не бачила скільки? 80 років такої загрози? Ну, з Другої світової. З Другої світової. І от зараз, от з точки зору історії теж, Європа як себе має поводити, так? І Європа проспала. Європа оцього другого не до Гітлера проспала. Просто, ну от, не хотіли бачити, не розуміли, жили спокійно вже після Другої світової, утворивши Європейський Союз, утворивши НАТО як організацію, яка і захищає, і об'єднує одночасно. Да, в цьому комфорті, де вже точно неможлива світова війна в рамках Європи, да, на європейському континенті. І вони дозволяли, думаючи про те, що Україна завжди це in shadow of Russia, це в тіні Росії, така недотрошки, да? Ну така, ну хай Росія має на неї претензію. І вона проспала цього недо Гітлера, розумієте, цього диктатора. І за це зараз Європейський Союз і країни Європи також розплачуються і будуть ще розплачуватися. Тому що я впевнений, і я дуже цього хочу, що ця війна після нашої перемоги завершиться великою громадянською війною в Росії.
І зрозуміло, що з точки зору історії, оці ашмітки цієї війни точно зачіплять всіх. Про циклічність, якщо є в історії циклічність, дуже багато істориків кажуть, що там раз на 100 років повторюється. Ну, ви зараз сказали про громадянську війну. Я не впевнений, що є циклічність, але я точно не історично зараз скажу, я точно впевнений, що... не дограла Росія свою гру 100 років тому, оцю революцію 17-го. І з одного боку. З іншого боку, якщо ми уважно вивчимо 17-й рік, ну не тільки 17-й, оцю революцію, прихід Леніна, установлення радянської влади і установлення радянської системи, особливо в перший період, да, громадянську війну в Росії на той момент, то ми побачимо, що сьогодні нічого не змінилося. Особливо, коли ми побачимо соціальну базу цієї революції. Що тоді, що сьогодні. Розумієте? Нічого. За 100 років ця країна не змінилася. Фасад трошки змінився. На Москва, Петербург перебудувалися. А великі міста, де з'явилися хмарочоси, де з'явилися якісь блага цивілізації. Але ж європейські та американські блага цивілізації. Не змінилося з точки зору цінностей, не змінилося з точки зору практик повсякденності життя в селі. І як ми з вами побачили, навіть з точки зору туалетів, яких не з'явилося в селі в Росії. Да? І це означає, що ті самі люди, які неосвічені, які маргіналізовані, які живуть в закритому світі, де весь їхній світ – це село. І великий святой цар, який сидить в Кремлі, а Кремль дуже далеко, інколи за багато тисяч кілометрів, а це ще більше сакралізує, да, робить його священним, сидячим, такою Зевсом на оцій горі. Боже, вибач мене, Зевс, не бий мене, значить, блискавкою за цей вислів. І вони його, ну, вони його божествляють. Да? А, зрозуміло, що тут і пропаганда діє, і все інше діє, але і страшенна неосвіченість. І саме тому, коли мені кажуть, і ви поставили це питання про Путіна, чи тільки Путін винний, ні, абсолютно, я тисячу раз впевнений, що винний кожний росіянин. І по сьогоднішній день в кожного росіянина є дуже простий шлях відкрити інтернет, проаналізувати і побачити. Але так, це вимагає дуже серйозної роботи. Да? Це труд сидіти, читати, думати. Але я думаю, що вони вже після громадянської війни цим займуться. Ми зрозуміли, чим закінчиться для них війна. Або зверху ними займуться. І вони завжди, от вони завжди, розумієте, вони настільки несвободні люди, що для них це абсолютний страх. У нас також, ми ще не повністю вільні і довго ще не будемо, але за це гинуть наші воїни, Сили оборони України. Завдяки ним сьогодні ми, можливо, ще сильніше переоцінюємо і самих себе, і нашу країну, і свободу. І, сподіваюсь, будемо цінувати це ще більше. Але принаймні, так важко, так з кров'ю, так інколи з повною бідністю і навіть в 90-ті. Але от маленькими кроками до 14-го, з 14-го більш активно, ну, але весь час ми йдемо до свободи. І ну, я можу сказати, що мені дихається в Україні абсолютно вільно і дихо. Абсолютно, так. Да. Вільно. І це, ми дозволяли багато чого собі, те, чого точно не могли дозволити інші, навіть там без грошей, без Європи, навіть будучи молодими і дурними, розумієте, або навіть старими. Ми вже дозволяємо собі казати, а, ні, ну ви там старше покоління, най, нам не кажуть, ай-яй-яй, а старші це ж аксакали, і обов'язково потрібно. Ну, ми відходимо да, від цього. І це класно. Свобода не хамська, не безпардонна, да? А свобода з точки зору того, що ти розумієш, що ти особистість, і поруч з тобою така ж сама особистість. Тобто, коли ти зі студентами, ти не на рівних, а ти розумієш, що це твої колеги, що вони вільні, а почасти сьогодні набагато розумніші за тебе. Ти тільки спеціалістом в узькій дуже області, да? А це люди, які сьогодні вже народилися зі смартфонами, да, виросли, вміють кодувати і писати різні там це, алгоритми. Це, мені здається, про єдність. Про єдність, якою, ну, дуже багато істориків кажуть, що такої єдності в українців не було з часів там Богдана Хмельницького. Ще. Як от нам після перемоги, яка точно буде, цю єдність не втратити? Да? І підсумовуючи, чим закінчиться для України війна. Ми зрозуміли, чим вона закінчиться для Росії. А що буде з нами?
Окей, так, єдність. Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що ми станемо членом Європейського Союзу, забігаючи наперед. І саме там, якщо ви знаєте, основний з девізів, принаймні на початках, да, і ну, по сьогодні, є це єдність в різноманітті. І мені здається, це настільки ще до Європейського Союзу відповідало українському духові з точки зору того, скільки різних народностей, національностей проживає в рамках на території України, да, і в рамках єдиної української нації, тільки виходячи навіть з етнічного, да, вже не говорячи про те, наскільки ми всі різно. З точки зору регіональних особливостей, там, не знаю, кухні, певних локальних традицій, всього іншого. І це нас об'єднує. І це дуже класно. Але нам потрібно над цим працювати. І я дуже хочу і від себе, і від своїх ближніх, і від нас усіх, і, звісно, від вас, від яких залежить велика сила слова, щоб ми не втратили... Оце намагання праці далі буде дуже складно, буде дуже боляче, ми втомимося, але ми маємо це зберегти і примножувати, працювати, цінувати нашу свободу, працювати над тим, щоб закон був і цінувався, і ми його цінували всі, не боротися з корупцією, продовжувати і робити наше життя максимально щасливим. І я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що дійсно, що попереду найстрашніший день, коли ми дізнаємося всю гірку правду про цю війну, я маю на увазі, скільки людей загинуло, скільки ще не знайдено і всього іншого, але ну, ми дуже сильні, ми дуже круті. І подивіться, 400 років навіть більше, ми весь час не даємо спокою географічно одній з найбільших держав світу. У нас завжди в українському суспільстві, завжди в історії, завжди, з періоду Богдана Хмельницького точно і навіть ще раніше, була на найпершому місці підтримка завжди непорушної армії України. Тобто українське суспільство завжди довіряло українській армії. Завжди довіряло. Це означає, що українська армія А була частиною українського суспільства і виходила з українського суспільства, і Б захищала українське суспільство і цінувала українське суспільство. І В боролася за українське суспільство, яке має бути і яке нам розбудовувати всі. Нам розбудовувати і почати можна з простого, як ви сказали, перестати читати Достоєвського, а почати читати вже Оксану Забужко для початку. Абсолютно. Ми вам дуже дякуємо за експертну думку, за те, що ну, розклали все по поличках. Антон Лягуша, кандидат історичних наук, був в нашій студії, а марафон триває.